12 червня виконком Тернопільської міської ради заборонив вивозити побутові відходи із населених пунктів, окрім Тернополя, на сміттєзвалища у Малашівцях. Відтак, з приміських сіл більше тижня сміття не вивозять. Про це говоритимемо далі. Гість студії Олег Соколовський, начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради. Отож, насамперед хочемо дізнатися, чим зумовлене рішення. По-перше, такого рішення немає. Міська рада не забороняла вивезення відходів, виконком не приймав такого рішення. Я чую по засобам масової інформації, що ми прийняли рішення. Рішення такого немає. Є лист, який ми направили до перевізників, що враховуючи ту проблему, що протягом приблизно вже починається 16-го року, Малошевецька сільська громада виставляла нам не один раз претензію, що припинити вивезення відходів з навколишніх сіл, оскільки це міське сміттєзвалище, і значить, щоб ми зупинили цей процес. Ми розуміли, що навколишнім селам якби не так просто зупинити цей процес, тому що просто немає куди возити, бо ми затягували це скільки це могли. Неодноразово писали листи на перевізників, щоб вони проводили відповідні роботи. Є на все ця переписка з навколишніми селами, щоб якби були готові, що рано чи пізно ця проблема би мала би виникнути. Чому вона мала би виникнути? Що перше виставляє, які претензії? Перше. Міське сміттєзвалище утримується містом. Ми вкладаємо тут дуже великі кошти. Ну, наприклад, як на територіальну громаду самого села, так і на саме сміттєзвалище. Це, наприклад, на сміттєзвалище понад 2 мільйони, а то є і періоди 3-4 мільйони гривень. Ми витрачаємо тільки на саму рекультивацію, під'їзні шляхи і так далі. І там є фонд утримання Малашівців, є напряму ми 200 тисяч щороку надаємо на сільську громаду. Так? Тобто ми постійно утримуємо, щоб забезпечити нормальне видалення відходів, щоб не було ніяких ексцесів. В селі, села, які знаходяться поруч з сміттєзвалищем, і інші там, і сіл є дуже багато, вони не приймають ніякої участі. Тобто, фактично, люди користуються цими послугами, місто виділяє серйозні кошти, а територіальні громади просто собі от вивозять відходи і все. Незважаючи на те, що ми постійно про це попереджували. Ми нормально відносимося до будь-якої територіальної громади, ми розуміємо цю проблему і підтримуємо всі територіальні громади. І завжди готові, відкриті, і готові вести дискусію і вирішити цю проблему. До нас вже звернулося ряд територіальних громад. Ми пояснили, що приблизно один кубічний метр біля 22 гривень коштує. Порахуйте свій об'єм, який ви за рік вивозите, переведіть це на гроші, і ми можемо вирішити, як ці гроші внести в загальну оце таку, знаєте, копілочку, так, і вирішити цю проблему з нашим сміттєзвалищем. Це зрозуміє територіальна громада села Малашівці, тому що вже це село приймає участь в утриманні даного сміттєзвалища. І якби вже зрозуміло, чого ці відходи в тій чи іншій мірі вивозяться. Інше питання, якщо ви не хочете вивозити на Малашці, не хочете мати справу з територіальною громадою міста і Малашівець, є завжди альтернатива. Можна возити на інші сміттєзвалища. В Тернопільській області достатньо сміттєзвалищ, де можна укласти угоди і вивозити ту саму теребовлю і так далі. Так далі. Тобто, вихід завжди є. Це не є тупикова ситуація, що завтра ми припинили вивозити, все, нема куди, біда і так далі. Це неправда. Ви кажете, що рішення про заборону немає. Немає, що тоді рішення? Є, що з навколишніх сіл сміття не вивозить? Ми пояснили, що треба шукати альтернативу, аби вирішувати питання разом з театральною громадою міста утримувати дане сміттєзвалище. Ми вже маємо ряд позитивних, до речі, моментів. До нас вже звернулися ряд театральних громад, які казали, ми повністю підтримуємо, ми розуміємо цю проблему, ми готові разом з містом відійти фінансування і утримувати міське сміттєзвалище, щоб в нас не було цих проблем. Вже на даний час ведемо з 4 селами переговори, і нормально все є розуміння. Знаю, що інші є села, які вже знайшли сміттєзвалище і не хочуть якби йти на переговори, хочуть мати альтернативу. Це нормально, театральна громада може вирішувати свої проблеми інакше. Ми розуміємо, ті, що хочуть з нами йти, будь ласка, приходять, ми сідаємо на сіл переговорів. Міський голова казав, повна відкритість. Ми повинні розуміти, що це ми вже проходили сміттєві кризи, ми не хочемо ніде такого, щоб було. Так? І тому ми завжди можемо знайти, як то кажуть, точки дотику. Якщо заборони вивозити сміття немає, то чому тоді з навколишніх сіл сміття не вивозять?
Тому що дана територіальна громада поки що не вирішила питання видалення відходів з того місця, де вона проживає. Як каже законодавство, будь-яка територіальна громада, будь-який населений пункт повинен мати власне місце видалення відходів. На даний час ніхто не спромігся навіть попробувати вирішити цю проблему, так? Крім Тернополя, так, який вкладає великі гроші в вирішення цієї проблеми, і ми в подальшу будемо вкладати все більше і більше, щоб не було ніякої сміттєвої кризи. На даний час ці громади, я вже казав, вони просто не з'єднані з нами, і вони не бажають приймати ніякої участі в утриманні нашого сміттєзвалища. Сміття забери і завези, зроби їм все чистенько, а утримання сміттєзвалища – це наша проблема. Більше нічого, розумієте? Перепрошую. Нема питань. Якщо є відкритість, а вже кажу, що є 4 громади, які вже з нами нормально, все, вже ми порішали з ними. Вони сказали, ми розуміємо, ви повністю праві, ми готові прорахувати той об'єм. Не треба більше, тільки той об'єм, який видаляється з села, множимо на те, що коштує куб, є річна сума, сплачується сума, проблема зникає. Але сміттєва проблема загострилася саме в цей період, коли було прийнято рішення про затвердження перспективного плану щодо об'єднання громад. Тобто, коли села довколишні заявили, що вони не мають бажання приєднуватися до Тернопільської об'єднаної територіальної громади. Ви знаєте, я ще раз кажу, я, може так збіглося, але це не має між собою ніякого відношення. Чому? Тому що от зараз до нас бірки звернулися, вони ж не хочуть до нас, так? А ми з ними, вони сказали, ми готові сплачувати, ми готові вишукати точки дотику, все, ми зараз з ними працюємо. Ходачки звернувся, нормально працюємо, Острів звернувся. Тобто, справа не в цьому зовсім. Справа в утриманні сміттєзвалища. Нам поставили чітко Малишевська сільська рада і громада, сказала, ну ми ж не є крайні. Чому всі кругом возять наше село, так, і ніхто не хоче навіть близько мати якусь нормальні відносини і виділити кошти на те, що вони забруднюють це середовище. Так? Тому якби це нормально. Хочеш возити саночки, мій їх завести на горку, так? От і все. Треба зрозуміти, що ну, це, скажімо так, ця халява, цей безпреділ закінчується. І треба переходити вже на інші рамки, розумієте? Ми хочемо будувати Європу. Нема в Європі нічого задурно, так? За все треба платити. Все має свою ціну. І нічого не треба більше. Все має бути розумно. І ми вже проводили наради з окремими селами, приходили сільські голови, адекватно сіли, переговорили, які об'єми, які витрати, все розставили без питань. Наші кореспонденти побували у приміських селах, звідки не вивозять сміття. Пропоную подивитися сюжет. Плотича лише одне з сіл Тернопільського району, яке зіткнулося з проблемою вивезення твердих побутових відходів. Сміття тут востаннє забирали позаминулого четверга. За цей час усі 90 баків переповнені. Людям доводиться складувати сміття просто на власних подвір'ях. Запечатувати? Закривай. Повно таловано, нема де викидати, йолки-палки. Що тут? Де, на дорогу не будеш кидати? Бо тут і діти ходять малі, і все позабиваються, то роверами їздять, то тим, то сім. А скільки часу вже скидуєте тут заповнення? Та вже другий тиждень. Ніхто не говорить? Нікого нема, нічого. Ми надіялися, що приїдуть, а нема нікого. І не знаємо, що робити. Побутові сміття назбирується кожен день, і його треба кудись дівати. Ящики контейнера повні, в нас його не забирають. Вихід один – вести десь, робити самовільне сміттєзвалище. Якщо заборонили вивозити там, де раніше вивозили, значить має бути друге місце, альтернатива якась для сміття. Інакше люди будуть возити по лісах, по кущах, по ровах, викидати де-небудь. Дуже багато людей мають мусорники. Спочатку заставляли ставити ті мусорники. Люди покупляли, люди позаключали договори, а тут мусора не вивозять завдяки тернопільській владі, і люди того терпіти не будуть. Через те, що сміття не вивозиться, ми зробили звалище на своїй території. Воно все загниває, смердить, але рятуємося тим, що ми трошки його спалюємо. Так далі бути не може. Нам прийшов лист
значить, попередження. Аргументується то тим, що сміттєзвалище в Малишівцях закрите, що воно не функціонує, хоча то не відповідає дійсності. Значить, за ці останні дні у нас склалось таке враження, що це просто помста йде від міського голови пана Надала. В зв'язку з тим, що наші села об'єднає, хочемо об'єднатися в одну велику громаду з центром в селі Біла. І в такий спосіб, що ми не захотіли йти до Тернополя, нам йде така, значить, помста. Люди настроєні дуже радикально, вплоть до того, що вивозити сміття до міської ради, що виходити блокувати дорогу, не дати воду. Дівчата чекають. Зараз ми знаходимося у селі Петриків. Поруч з нами стихійне сміттєзвалище, яке влаштували люди через те, що контейнери, які розставлені по селу, переповнені вщерть. Це зупинка громадського транспорту у центрі села. Тут сміття, мухи, сморід. На вулиці сміття, не годен і приїхати тут біля сільської ради, біля магазину, і там біля магазину, там де я живу, і все, і смердить вже два тижні, і не возять мусору, і неможливо тут і не проїхати, навіть і дівчиною, і погуляти то саме, і неможливо тут. Зараз літо, жара, така температура невиносима, сморід. По селу сморід весь, і люди не мають куди, вроді дивіться, і сортують то сміття вже, ящики є і на пластмасу, і на це все відкидають, але ж то неможливо так. Сміття накопичується біля контейнерів загального користування. Їх на території населеного пункту 17. Жителька Петриків Оксана Лешків розповідає, сміттєвий бак у її домогосподарстві переповнений. Таких у селі майже 200. Вивозять, плачу щомісяця, ну і вчасно. Ну і не вивозять, я певно, через ті проблеми, що мер міста не хоче, бо хотів приєднати нас до Тернополя, а село не хотіло і таке. І куди ви зараз діваєте сміття? Стоїть вон так на баку, на подвір'ю. Повна гора. Я спеціально той бак купила, плачу, склала з ними договір, щоб мати і вивозити, але нема де, я вже не знаю куди. Всі жителі дуже незадоволені, нема сміття, куди сміття кидати. В ліс не можна, бо тому що в лісі зараз штрафують, штраф дають. Та й так. Ви діваєте? Ну та й от син приїде, візьме машину і завезе там, бо вони платять. Дого в місто, ну куди, а куди ж докидали? А такий як папір, то будемо палити. Житель Петриків Володимир Коваль каже, що перестали вивозити сміття після того, як вони відмовилися від об'єднання з Тернополем. А сміттєві проблеми створив мер Тернополя. Вивозили до того часу, платили люди, заключали договори люди, вивозили, машина була раз-два рази в тиждень вивозила. Потім сільська рада взяла на себе ці оплати, вивозили. Тільки, но не згодились іти до міста. Все, вже сміття нам заборонили і вже навіть кажуть, заборонять вивозити в Малишівці. Не то, що брати. Тож за комунальними службами гроші перераховуються, як люди. Люди заключали договір на цілий рік. Все, повитягували біля нас на вулиці, повитягували ящики. Ящики простояли неділю, люди затягнули ящики знов в дворі. Вирішив проблему, потім розумієте, ладно, сільський голова Петриків Володимир Король розповідає, за два тижні на території населеного пункту накопичилося майже 13 тонн сміття. Сьогодні разом з Тернопільською райдержадміністрацією шукають альтернативні сміттєзвалища. Та звертаємося по всіх полігонах, де може хтось нас прийме його. Ми дзвонимо поки що по Тернопільській області, по районах, може хтось згодиться тимчасово, поки ми, бо ми подали вже на новий тендер. Чекаємо, може, заїде якийсь другий сміттєпереробник, де мають якісь свої звалища, таке, чи має якусь сміттєпереробну лінію. Надіємося, що хтось до нас зайде такий, який вже ми не буде мали проблем більше, як сальфатер. То він нас не попередив, що він не буде возити. Певно, будемо подавали якісь судові інстанції, будемо з ним судилися. Люди поплатили до 1 січня 2019 року. Тобто нікуди не кожен не подарує йому ці гроші, ну і хтось хоче. Щоб дійсно було вивозле, розумієте, це таке сміття, ви самі знаєте, це одна з нагальних проблем, яку треба вирішувати, бо тим більше літо воно чути його.
ж, ми побачили, яка ситуація зі сміттям склалася у довколишніх селах. Хочу вас запитати, що можете відповісти жителям сіл, які скаржаться на сміттєву проблему? Ну, мені просто дивно ці речі чути. По-перше, багато дуже політики, якої не існує. Хтось там щось нікого не приєднує, і хтось там когось мстить. Це просто смішно про це слухати. Завжди є вихід з положення. Вихід з положення повинен бути цивілізований. І якщо це питання накопичилось, і якщо воно зараз вже, на жаль, вилізло, а ось буде вилазити ще дуже багато проблем, сміття тільки зараз починається, їх треба вирішувати. Ми всі цивілізовані люди і йдемо в Європу. Ще раз кажу, не хочете з міською радою мати справу, є маса альтернативних вирішень цих питань. Створите своє сміттєзвалище, не хочете своє сміттєзвалище, є інші сміттєзвалища, є в Теребовлі, є такі заводи, але, вибачте, не задурно. Все, задурно закінчилось. Розумієте, от я чую, зараз каже, ми готові вивезти куди завгодно і завезти. Та куди завгодно – ні, за це треба заплатити. Сміття, перевезення сміття це завжди платні речі. Тому що, щоб його здати і так далі на переробку, треба заплатити за це гроші. Так в всьому світі є. І так само має бути на нашому міському сміттєзвалищі. Це має бути, може бути на Теребовлянському і будь-якому сміттєзвалищі. Задурно ніхто сміття не прийме. Все, закінчилось. Тому ми ще раз кажемо, ніхто не забороняє нікуди возити. Ніхто не каже, що хтось комусь ворог. Це смішно про це слухати. Ми всі живемо в Україні, в єдиній країні. І оці всі, знаєте, коли таке російське слово «месничество», знаєте, кожен щось там своє, ще загородки зараз поставимо і калітку, і будемо брати гроші за прохід, розумієте? Цього не може бути. Є закон, є право. І, будь ласка, до нас вже звернулися ряд сільських голів. Ми моментально ці проблеми вирішили, ніяких проблем немає. Але, перепрошую, є цивілізовані вирішені питання. Беріть іншого перевізника, хочете з нами, будь ласка, звертайтеся, ми ці питання завжди вирішимо. Але ще раз кажу, задурно ніхто возити не буде, тому що сміттєзвалище треба утримувати, це все сплачують тернополяни за це, і якщо ви возите свою частку, то, будь ласка, за неї заплатіть. І тоді зрозуміється і територіальна громада Малашівець, і зрозуміють тернополяни, чому з даної територіальної громади возять сміття. Все. Вся проблема – неприєднання. Та люди мають право з ким хочеш, це їхня справа. Ми говоримо виключно за елемент сміття. Його треба вирішити і забути. А коли Тернопіль буде цивілізовано, як ви говорите, позбуватися сміття? Дуже гарне питання. От я бачу по Львову, дивіться, як важко ці питання вирішуються. Є інвестори, не один же інвестор був в Тернополі, готовий будувати і сортувальну лінію, і сміттєпереробний завод, все, що завгодно. Завжди впирається, перше, це земля, де саме будувати, друге, дозвіл територіальної громади на встановлення об'єкту переробки відходів. Має бути громадські слухання та так далі. Як правило, ці дозволи дуже важко здобуваються. Знаєте, коли в свій час був в США на навчанні по сміттю, якраз там дуже гарно сказали, що загравання з населенням в проблемах вирішення відходів недопустиме. Це псевдодемократія. Вони чітко розставили все крапки над і сказали, буде тут, тут і тут. Провели конкурс, сміття зникло. Розумієте? Тут має бути чітка вольова позиція. Чому? Тому що сміття. Це не просто там собі щось відходи ввозяться. Це є національна безпека. І що ми граємося у ці от байки, щось там скинув, викинув, щось перевіз, такого бути не може. Це є дуже серйозні речі. Ми забруднюємо свою Україну. Тому треба готовим бути платити за це гроші, тому що хтось це утилізовує, робить і так далі, і вирішити ці проблеми. Тому ми за даний час працюємо над землями. У нас є альтернативні дві земельні ділянки. Беремо приклад з Львова, тому що не хочемо повторення такого самого, і думаємо, що рано чи пізно це питання буде вирішено. Рано чи пізно – це коли? Це тільки питання земельної ділянки. На даний час, я ж кажу, маємо дві альтернативні ділянки. Якщо все нормально, і ці ділянки за нами закріплять, і ми будемо мати… Інвестор питає, я готовий вкласти гроші, де земля? Наразі… Малашівці заявили про те, що вони бажають війти в Тернопільську об'єднану територіальну громаду, тобто Тернопіль далі користуватиметься цим сміттєзвалищем. Який стан цього сміттєзвалища? Ну, по-перше, для нас було здивування. Нам приємно, що вони це захотіли, тому що непрості відносини, так? І якщо таку нам честь, нам приємно це. Так? Наше завдання наступне. Наше сміттєзвалище зараз одне з найкращих в Україні. Ми його дуже серйозно утримуємо, і можна приїхати, це дійсно, воно утримується на високому рівні. І це завдяки спільній роботі як малашевчан,
і інших населених пунктів, які знаходяться поруч, і Тернополя. Я думаю, що ми в подальшому будемо утримувати його в належному стані. Воно буде, ми максимально зробимо так, щоб вплив сміттєзвалища був мінімізований, негативний на населення. Розумієте? Але ще раз кажу, наша перспектива не мінімізувати, а сміттєзвалище рано чи пізно треба закривати, створювати полігон. І ми говоримо зараз слово сміттєзвалище маємо забути взагалі. Має бути полігон, інженерна споруда, яка відповідає всім вимогам, нормам екологічним і будівельним. І треба ставити відповідну сортувальну лінію або завод, це вже відповідно до нашого сміття, і забути цю проблему раз і назавжди. Ми за полігон і за те, щоб був завод. Чи немає ще рішення, що саме буде і яким чином утилізовуватиметься сміття? Залежить. Справа в тому, що Тернопіль і Тернопільська область продукують дуже малу кількість сміття. Наше сміття не є таке енергетичне, яке б дало можливість будувати серйозні заводи, розумієте? Тому це кошти цього, це буде сортувальна лінія. Сортувальна лінія відповідного об'єму. І що з сортуванням сміття у Тернополі наразі? Ну, у нас зараз сортується багато відходів. Це і ПЕТ-пляшка, і папір, і метал. У нас, в принципі, є достатньо приймальних пунктів. Але це не те, що ми би хотіли. Чому? Тому що, якщо що саме сортувати? Якщо у нас, наприклад, є сортувальна лінія, яка робить, наприклад, ПДФ, це спеціальні такі тюки для опалення. Це одне сортування. Якщо це там, тобто, розумієте, кожна сортувальна лінія потребує свого сортування. Що саме сортувати в Тернополі? Оце сміття, яке вже сортується, де? Яких мікрорайонах, що з ним далі відбувається? Це, як правило, ПЕТ-пляшка, це папір, це все йде на утилізацію. Утилізація – це повторне використання. Воно все утилізовується, в нас практично воно не пропадає. Та, я скажу, на самому сміттєзвалищі, кому цікаво, навколишні села, там бузів нема, там селяни з навколишніх сіл. Там працюють, там, повірте, краще сортувальні лінії. Але треба робити все це цивілізовано. Я дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з начальником управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради Олегом Соколовським. До зустрічі в ефірі. До зустрічі.